Вітаю, друзі! Не хотів чіпляти цієї теми з притулою, але ну, це неможливо не зробити. Дивіться. Зараз, може, буду трошки різким, але черговий раз читаю запитання в TikTok, яке ставлять люди. Кажуть, що робити, щоб руки не опускалися? І я, чесно, дуже засмучуюсь в такі моменти, коли читаю, тому що я не дуже розумію, а чого вони у вас мають опускатися, ті руки, якщо ви не на фронті? Ви розумієте, да? Притула розказує, на що ж це у вас руки там опускаються, що ж це ви мало донатити, а маючи мільярдні вже, не мільйоні, мільярдні оборудки, він обріз цими мільярдами, обріз команду, яка сидить на сигареті і розказує, то ви не на війні, давайте скидайте нам гроші. Він там розказує про своїх сотрудників, які, а вам, у вас не опускаються, і власне, звісно, в них не будуть опускатися, тому що вони працюють і отримують офігенні зарплати. Вони там, ніхто не працює на шоркар. Розумієте, да? Всі отримують нормальні зарплати і нормально себе почувають. А як людина дає 100 гривень, і вона віддає останню, то як її шити? І він розказує, що мені дивно, що у людей опускаються руки. Та в людей вже все опускається. Розумієте? Донатити людям, які мільярдери, зробили собі кар'єру, зробили собі, будують політичну кар'єру. Зробили собі бізнеси офігенні, зв'язки за бугром. Понакупляли собі всього, що тільки треба собі, своїм дітям і внукам. І зараз нам розказують, чи опускати нам руки, чи піднімати їх догори. Змієте, яка фігня це. Тому я не знаю, як ви, я цим дуже незадоволений. Дуже. Сидите там, складаєте ті гроші в чемодани, складуйте, не розказуйте нам, будь ласка. Друзі, дякую, до побачення.